Вечір добрий усім глядачам. 27 жовтня. Уся країна пильно стежить за підрахунком голосів. Наші репортери також. І більше про події після виборчого понеділка. Далі у випуску. Яке майбутнє країні віщають екзит-поли? Партія, що підкорила вінничан. Прем'єр чи президент? Хто попереду і чому? Вибори до парламенту 2014 світова спільнота уже визнала як демократичні і найпрозоріші. Обійшлося без грубих порушень законодавства, які вплинули на результати голосування. Підрахунок на виборчих дільницях уже завершили. Далі черга за окружкомами, що мають прийняти протоколи. Найактивнішими виборці були у Львівській області, найнижчою явка була в південно-східних областях та Закарпатті. Згідно даних екзит-полів, у новий парламент проходять 7 політичних партій. Вперше за історію незалежності України у Раді не буде комуністів. А несподіванка цих виборів – прорив самопомочі. У лідерах блок Петра Порошенка – понад 23% голосів виборців. За ними – Народний фронт – трохи більше 21%. На третьому місці – самопоміч із результатом – понад 13,4%. Опозиційний блок набрав більше 7,5%. Близько 6,5% отримала радикальна партія Ляшка. І фактично такий же результат має «Свобода». Також до 5-відсотковий бар'єр «Батьківщина». Станом на 18-ту годину ЦВК опрацювала 63% бюлетенів. Лідирують «Народний фронт» та «Порошенківці». Вони набрали приблизно однакову кількість голосів – більше 21%. Далі йде «Самопоміч» – 11%. Четверте місце з результатом – майже 10% за опозиційним блоком. Далі йдуть «Ляшківці» – 7,35%. Ну а замикає шістку лідерів «Батьківщина». Свої голоси віддали до 5,5%. Відсотків виборців. Ніч підрахунку голосів на Вінниччині пройшла спокійно, про це заявляють в обласному комітеті виборців. Наразі члени дільничних комісій почали звозити виборчу документацію до окружкомів. Втім, у зв'язку з ожеледицею цей процес дещо уповільнився. Що стосується результатів волевиявлення, Подолян то безперечним лідером перегонів у нашій області є блок Петра Порошенка. За нього віддали свої голоси близько 40% виборців. Спеціалісти припускають, що це один із найкращих показників цієї політики. Сили з-поміж усіх регіонів України. Хто ще у вінничан серед фаворитів? Далі розкаже Ростислава Зарубінська. Про загальну тенденцію голосування на Вінниччині аналітикам стало відомо ще ввечері 26 жовтня, коли оприлюднили результати екзит-полу по 11-му виборчому округу. Згідно нього, найбільшу підтримку вінничан на Правому березі та в деяких населених пунктах Вінницького району здобув діючий народний депутат Олександр Домбровський. Результати опитування, в якому взяли участь 1500 чоловік, збігаються наразі з фактичними цифрами голосування. Відмінності лише у розташуванні кандидатів, які посіли друге та третє місце. В 11-м округе, то есть лидер, понятно, Александр Георгиевич Домбровский, с больше чем 50% голосов. Что касается второго и третьего места, то пока по тем результатам, которые мы видим, пани Салейко вторая, представитель самопомощи третий. Як запевняють експерти, різниця між другим та третім місцем коливається в межах похибки – в 2,5%. Що стосується політичних партій, то вибір вінничан фахівці називають передбачуваним. Президентський блок серед лідерів, другим у списку – Народний фронт. Блок Порошенка – 41%, Народний фронт – 16,7%, Батьківщина – 6,5%, громадянська позиція Анатолія Гриценка – 4,3%, Свобода – 7,9%, КПУ – 0,9%, Самопоміч – 16,1%. Радикальна партія – 3,5%. Опозиційний блок – 0,9%. Загалом, кажуть незалежні спостерігачі, явних порушень під час голосування не зафіксували, як не було їх і на момент підрахунку голосів. Хоча не виключають накалу пристрастей на деяких округах, приміром, на 13-му та 17-му. Там боротьба розгорнулася між представниками блоку Петра Порошенка та самовисуванцями. Думаю, що ще будуть моменти і нюанси, пов'язані з тими округами, де невисокий розрив між кандидатами, де в рамках 2-3-5% розрив, там ще можливі судові позови, інші речі. Серед недоліків цьогорічної парламентської кампанії називають низький рівень підготовки членів ДВК, недотримання процедури підрахунку голосів. Що стосується підвозу документації до кружкомів, цим проблем немає. Некоторі ВК для того, щоб не створювати великі толпи у себе в приміщеннях окружних комісій,
разработали там какие-то свои предварительные графики и как бы дозваниваются до ДВК и говорят, когда можно ехать. Более того, этот процесс можно регулировать, поскольку именно ОВК организовывает транспортное обеспечение денежной комиссии, оно может просто отправить или не отправить вовремя машину. На думку спеціалістів, попередні результати волевиявлення вінничан стануть відомі за добу. Розраховують, що до цього часу документація з ДВК вже буде на окружкомах. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірямінко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну а Олексій Порошенко лідирує в 12-му одномандатному окрузі. За попередніми підрахунками ЦВК, йому вінничани віддали більше 27 тисяч голосів, а це в межах 65%. Досить несподівано. Друге місце посідає Олександр Слободянюк, підтриманий партією «Об'єднання Самопоміч». Замикає трійку лідерів представник «Батьківщини» Сергій Сітарський. Наразі оброблено більше 60% протоколів. За місце в Раді у 12-му одномандатному окрузі змагалися 13 кандидатів. Серед них – самовисуванці, представники радикальної комуністичної партії, опозиційного блоку, блоку лівих сил та партії «Сильна Україна». А от на загальноукраїнському рівні лідера два. Майже нога в ногу йдуть «Народний фронт» та «Блок Петра Порошенка». Щоправда, із відривом у 12 тисяч голосів поки що перемагає партія прем'єра. Чому вона показала такий високий результат? Та які ще політсили здивували своїми рейтингами аналітиків, дізнавалася Оксана Святенко. Результати позачергових парламентських виборів – насущна тема дня. Прогнозовані вони на Вінниччині. Вона стала лідером підтримки президентського блоку. Йому мешканці області віддали майже 40% голосів. Підтримали партію і жителі Закарпаття. Що ж стосується інших учасників перегонів, на всеукраїнській картині – суцільні несподіванки. Найбільше здивував високий відсоток Народного фронту Арсенія Яценюка. Його електорат – Західна Україна, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська та Львівська області. Підтримали львів'яни і партію Андрія Садового. До них приєднався і Київ. Тож «Самопоміч» за результатами екзит-полів вийшла на третю позицію. В таку бліц-кампанію взагалі складно пропонувати якусь содержательну частину збирательної кампанії. Тобто це буде або грамотна технологічна робота, яку продемонстрував, наприклад, «Народний фронт», або удачне позиціонування. Це в цілому можна говорити о «Самопомощі». І ще один несподіваний результат – прохідний бал опозиційного блоку. За нього віддали свої голоси жителі Сходу – Харківська, Донецька, Луганська, Дніпропетровська та Запорізька області. А от для «Батьківщини» дочасні вибори стали шоком. Навіть в регіонах з традиційно високою підтримкою вона не набирає і 9%. Це найнижчий за всю історію існування партії результат. На тех радикальных лозунгах, которые и популистских, которые очень длительное время эксплуатировала Тимошенко и была в этом лидером, сейчас работают практически все политические силы. То есть у Тимошенко не осталось каких-то оригинальных ходов для кампании. Тим не менш, прохідного балу леді Ю вдалося досягти. Чого не скажеш про інші амбітні політсили – «Свободу», «Громадянську позицію» та «Сильну Україну». То, что «Свобода» пока не дотягивает до 5%, и то, что Тегибко не сумел мобилизовать свой электорат и тоже получить те 5%, которые многие социологические компании рисовали ему в начале кампании. За попередніми даними, новий парламент формуватимуть 6 політичних партій. Найбільше депутатів від блоку Петра Порошенка – 129, найменше від «Батьківщини» – 19. Та чи таким бачили розподіл Верховної Ради вінничани? Я думала, що більше набере Порошенко. Хотіла, щоб він більше набрав, його партія. Отак. І жалко, що «Свобода» дуже далеко. Я рахувала, що Бют набере більше, чесно. Ну, посмотрим, время покажет. Главное, чтобы они уже в конце концов сели в эти кресла и начали уже что-то делать. Я ожидал, что на выборах выиграет блок Порошенко и Народный фронт, поэтому это, естественно, результат естественный, нормальный, и он свидетельствует о том, что избиратели Украины и население Украины ориентировано как раз и собирается, чтобы наша страна продолжала дальнейший путь по развитию демократического общества, вступление в Европейский Союз. Несподіванкою цих перегонів стали і дослідження екзит-полів. Чи не вперше за історію незалежної України їхні результати не співпадають з реальними даними. Проте говорити про це до оприлюднення остаточних результатів ЦВК зарано. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ну а ми продовжуємо наш випуск. Залишайтеся із телеканалом «Віта». Побачите.
Кандидатка так боронила закон, що мало не переступила його межі. ОБК без сну. 30 разів громадяни зверталися у міліцію день волевиявлення щодо порушень виборчого процесу. Однак грубого недотримання закону, кажуть правоохоронці, не зафіксували. Вінничани скаржилися в основному на проведення агітації в день виборів, розповсюдження матеріалів із неправдивими даними про кандидатів. Повідомлення про спробу підкупу виборців – це безпосередньо в місті Вінниця. Про здійснення захоплення приміщення однієї з виборчих окружних комісій – село Гнатків Томашпільського району. В результаті перевірок вони свого підтвердження не знайшли. Ну, крім того, були такі факти, наприклад, заявили про втрату печатки в окружній комісії номер 16 в 16 округу, яку потім, знайдено серед виборчої документації. Порушення виборчого законодавства шукала на дільницях і кандидат у народні депутати Наталя Сулейко. Натомість сама ледь не переступила межі закону. Принаймні так стверджують очевидці та юрист Олександр Мельник. У ситуації розбиралась моя колега Лариса Бондар. Кандидат у народні депутати Наталя Сулейко перевіряла прозорість та чесність виборів особисто. Дотримання закону вирішила проконтролювати на спецдільниці 584 Пироговська лікарня у хірургічному відділенні, де знаходяться важкохворі люди. Разом із членами виборчої комісії та скринькою для голосування вона заходила до палат та спостерігала за позакону таємним процесом голосування. Вона, не зареєструвавшись, захотіла отримати інформацію про кількість, скільки проголосовано. Ми надали їй інформацію, скільки було проголосовано на той момент часу виборців, але вона ще захотіла подивитися списки. І вона приходила в палати і заглядала до людей, дивилася їхні паспорти, чинила опір. Я вважаю, що це чиниться опір для людей, які хворі, які вагітні, які нервуються і так. Сама Наталя Сулейко в своїх діях порушення закону не вбачала. Мовляв, має право спостерігати за процесом виборів як кандидат у нардепи. Починаючи з 2010 року, під час голосування постійно відвідує виборчі дільниці. Якщо буду бачити порушення, буду оформляти акти, буду робити зауваження членам комісії, намагатися просто попередити ці порушення. Законність присутності кандидата на дільницях юрист Олександр Мельник не заперечує, а от інші дії вважає не зовсім законними. Відповідно до закону України про вибори народних депутатів України, голосування є таємним і забороняється контроль волевиявлення громадян України. Таким чином, кандидат у народні депутати України Сулейко Наталія Петрівна порушила норму закону. Вона не мала права пересвідчувати, що даного громадянина внесено в випис у державному реєстрі виборців. Втім, такий серйозний контроль з боку Наталі Сулейко на результатах виборів, вочевидь, не позначився. За результатами екзит-полу, проведеного Комітетом виборців України по 11-му мажоритарному округу, Наталя Сулейко на третьому місці. Її результат – 12,8% голосів. Першість за кандидатом від блоку Петра Порошенка Олександром Домбровським. За нього проголосувало понад 53% виборців округу. Друге місце за висуванцем об'єднання «Самопоміч» Олександром Зерщиковим. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Доба без сну, а робота на 11-му та 12-му окружних комісіях кипить. Одні здають протоколи, інші чекають своєї черги, відпочивають просто на коробках із бюлетенями. Члени кружкомів перевіряють правильність оформлення протоколів та передають дані до ЦВК. Коли планують впоратись, знає наша Ірина Дідух. Окружна виборча комісія номер 11. Перші протоколи сюди почали надходити о 12-й годині ночі. Аби не було черг, забезпечено підвіз кожної дільничної комісії. Щоправда, коли саме закінчиться підрахунок, поки ніхто не знає. З пів на четвертої ранку на свою чергу очікують члени виборчої комісії з Мізяківських хуторів. За 2 години після закриття дільниці їхні бюлетені вже були пораховані. Чекати не знаємо, від 5-4 ранку стоїмо. Сподіваємося скоро. Добу без сну працюють і члени окружкому. Засідання не переривається ні на хвилину. Приймають та перевіряють протоколи 112 дільниць. Оприлюднюють результати голосування та передають дані до ЦВК. Будемо працювати, планую, до 20-ї години, наскільки хватить сил людей. Далі ми об'явимо технічну паузу і
планую, що завтра зранку до кінця дня ми вже закінчуємо повністю прийом протоколів і підведення підсумків. 12-й окружком перші протоколи прийняв близько першої ночі. Коли почали надходити дзвінки про готовність інших комісій, склали графік та викликали згідно черги. Ми були вже готові десь о 4 годині ранку, а приїхали ми у 12:20 сюди. А чому саме? Ну, транспорт, через те, що тут велика черга. Ми чекали на дільниці всі, щоб за нами приїхала машина. 115 дільниць повинні прийняти члени 12-го окружкому. До вечора планують впоратись. Загалом, зізнаються, вибори пройшли спокійно. Надійшло лише 2 скарги з комітету виборців. Була одна скарга, яка стосувалася роботи дільничої комісії. Тобто не було своєчасно оприлюднено на стенді постанову дільничої виборчої комісії. Друга скарга стосувалася агітації за певну політичну силу саме в день тиші. Вінниччина в ніч виборів отримала похвалу Центрвиборчкому. З її округів дані почали надходити першими. Ірина Дідух, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Це всі новини на день сьогоднішній. Завтра о 19:00 будемо підводити риску під подіями вівторка. Усю інформацію про хід голосування в місті Вінниці шукайте на сайті нашого телеканалу, адреса якого зараз на ваших екранах. Я бажаю всім миру вам і вашим родинам. І на завершення кілька слів про погоду на завтра. 28 жовтня синоптики прогнозують у Вінниці ясну погоду без опадів. Вночі – -3, 0, вдень – 2, 6 тепла. Вітер буде східний – 5-7 метрів за секунду.